важно в Фейсбуке там где-то вот. А тут на Майдан пришел, все пучком. О, вот на этой оптимистической ноте мы бахнем лимонад. У нас тут сухой закон. Мы пьем лимонад. Значит, лимонадику нам и вам. Ну и хорошего Нового года. Спасибо большое за то, что был в эфире. Нет, давай лапу. Вот. Микрофон рядом. Барна, лапа такая. Все. Спасибо вам, баюшки. Це молитва посредством мене. До нашого Ісусика. Про наше спасіння. Ну, певний час, а потім про будемо мислити про Бурбакані. Про нашу надію. І про зайди. Те, это що ми, вас, українці, з вами сказати, будемо сьогодні. Щасливі, вот, будемо в добрі, проживемо всю нечисть. І перемога буде за нами. Слава Україні! Ну, а такий вертеп, він завжди на часі. Справжнє театралізоване дійство, яке зібрало абсолютно різних людей в житті, але які є однодумцями, тому що ми всі однаково турбуємося про нашу країну, однаково хочемо жити в щасливій країні і бути щасливими людьми. Ну і зараз ми запрошуємо на нашу святкову сцену людину, яку ви знаєте, за яку ми всі вболівали. З нами Юрій Луценко! І Ірина Луценко! Шановні друзі, перш за все, хотів би подякувати всім, хто святкує майбутнє нашої держави тут, на Майдані. Доброї ночі, Україна! Друзі, так сталося, що місяць тому Янукович хотів украсти в нас традицію під ялинкою загадувати бажання. Янукович украв у нас мрію про Європу і поставив нам криваву йолку. Він думав, що в Малоросії буде панувати страх і крадене бабло. Але він прогадав, бо в цій країні є мільйони вільних громадян, людей, які точно знають, що вони є владою в цій країні, а не тимчасова мафія з Межигір'я, яка захопила владу. Я хочу подякувати кожному, хто відчув себе вільною людиною, з почуттям особистої національної гідності і стоїть сьогодні тут, на Майдані. 3 роки тому, в холодну ніч 31 грудня, в Лук'яновському СІЗО, я відзначав 5-й день перебування в тюрмі і вишкребав на стіні камери слова нашої геніальної поетеси Ліни Костенко. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського термістислі не має часу на поразку. 3 роки я мріяв, що прийде час, і ми зберемося тут, на Майдані, здобувати нашу перемогу. І цей час прийшов. Сьогодні Україна єдина. По ній шириться епідемія свободи і гідності. Я приїхав до вас із Харкова та Запоріжжя, на майданах яких стоять тисячі людей, і вони передають тепло своїх сердець столичному Київському Майдану. Саме це почуття єдиної української родини, єдності українців, є нічним кошмаром Януковича. Коли Україна від заходу до сходу, від півночі до півдня стане єдиною, в той момент наступить смерть межигірської мафії. Хочу сьогодні, цю святкову ніч, під нашою революційною ялинкою загадати декілька бажань разом з вами. Перше бажання. Я хочу, щоб звільнилися з неволі і були з нами на Майдані Юлія Тимошенко. 4 в'язня Банкової з Майдану, які сьогодні, на жаль, відзначають Новий рік в казематах. А також усі невинно посаджені цим
режимом українці. Ми чекаємо їх тут. Юля, ти нам потрібна. Друге бажання. Я хочу загадати бажання, щоб вже в найближчий час ми почали нову хвилю революції. На медведя, друзі, можна ходити в два способи. Можна йти з рогатиною, але там на міжгір'ї стоїть спецназ і терикон краденого бабла. Але почуйте мене, нема такого спецназу, який зупинить іншу тактику полювання на медведя. Укус мільйонів бджіл. По всій країні всі українські бджоли, всі чні... Все зрителі, спільне бачення. Сьогодні в ефірі Максим Брасолов. И наш гость Катерина Венжик, главный редактор Дело.ua. И сегодня мы будем говорить о медиа-активизме. Катя, приветствую. Привет. В нашей студии Спільнобачення. И первый вопрос. Скажи, пожалуйста, как ты, главный редактор одного из популярнейших деловых порталов, пришла на Майдан и стала делать газету «Діло Майдану», которую мы все читали и видели. Скажи, пожалуйста, как ты дошла до жизни такой? Нет, ну, на Майдан... Так, мы говорим в микрофон или нас слышно и так? А, на Майдан я пришла раньше, чем я начала делать дело Майдана. На самом деле тут все просто. Очень быстро стало понятно, что первый пункт, да, это мы с тобой заглядываем каждые 3 минуты в свой смартфон, в фейсбучек ленту, в новостные ленты, и, в общем, прекрасно понимаем в оперативном режиме, что происходит. Как минимум 30% людей, находящихся здесь, первые дни жуткие проблемы с интернетом. Даже если у тебя есть откуда смотреть очень сложно. Ну, я это на себя прочувствовала. Б, далеко не все элементарно обладают гаджетами нужными. А дезы, передаваемые устно, да, каких-то слухов, которые тут же приобретают статус новостей, в первые дни, ну, было безумное количество. То есть такой вот полный информационный месс. И нужно было с ним что-то делать. И вот единственное, что первое, что пришло в голову, да, начать печатать вот такой боевой листок. Мы начали сначала вот просто с оперативных новостей, вот то, что можно быстро сверстать, кинуть на принтер, принести, раздать, пойти дальше. Ну, потом я тебе говорила, да, это переросло немножко в аналитику больше от новостей. Не купити і принизити мільйони і лавини грошей, вкрадених сьогоднішньою владою. Четвертий мікрофон, раз, два, три, четвертий. Я буду піднімати келих. Супер, от ви бачите, як це відбувається, просто на Кулінці ми робимо це телебачення. В принципі, оце по суті на Кулінці зроблено, і наше телебачення так само на Кулінці робиться. Отак от саме організовується тут. У мене питання про громадянську журналістику. Насправді тут багато хто журналістів, хто хотів би тут себе самореалізувати саме тут на Майдані, більше того, принести ту ідею, якою ми всі тут, по суті, ну, за яку ми вболіваємо. У мене питання про громадянську журналістику. Щось змінилося в журналістиці після Майдану? Ну, я думаю, що потрібно дожити до часу після Майдану, і тоді це буде трішки зрозуміліше. Тому що ми зараз всі працюємо, знаєш, ну, в умовах революційного часу. Тобто там, ну, максимум зусиль, максимум часу, там якісь там сіміжильні всі стали. Наскільки журналістика зміниться після цього? Я думаю, що потрібно буде говорити після цього. Поки я не можу сказати, що я спостерігаю якісь, ну, знаєш, такі тектонічні глобальні зміни. От журналістика українська взяла і змінилася. Ні, просто є там декілька десятків, слава Богу, навіть не десятків, а сотень людей, які зрозуміли, що, ну, зараз журналісти це без... Я маю на увазі поява громадянських видань, телебачень, ініціатив. От дивимось, наскільки це виживе в мирному часі. Зараз це на часі, зараз це зрозуміло, зараз це той спосіб, ну, і ще ми всі знаємо, чому з'являються громадські канали, зрозуміло, да? Ми всі знаємо, яка інформаційна політика на інших каналах.
Тобто це просто єдиний вихід. Чому з'являється така друкована преса, це теж зрозуміло. Тому що те, що в нас залишилось друкованої преси, те, що реально можна читати, ну, я не знаю, привіт колегам з газети «Сьогодні», це, мабуть, що, ну, єдине, що так ще тримає марку. Так, все, що інше виходить у друку, ну, ну, його ж читати неможливо. А от наскільки все це закріпиться і чи стане громадянська журналістика, громадська журналістика трендом у мирний час, ну, мені б цього дуже хотілося, але я не впевнена. Катя, ми говорили сьогодні з колегами, які ушли з известного журналу «Корреспондент». Ти знаєш, що практично уволили всі редакції «Форбса», «Корреспондента» і достатньо багато інших. То есть сейчас появилось большое количество высокопрофессиональных журналистов, которые не могут найти себе применение, при этом они отдали журналистике по 6, 10 и так далее, более лет. Как ты думаешь, может ли вот этот вакуум, да, который сейчас сложился в профессиональной журналистике, он может быть заполнен гражданской журналистикой? Сегодня говорят все о создании как бы некого гражданского медиахаба на медиа-волонтерской основе, куда, собственно, угу, все профессиональные журналисты могли бы присоединиться. Ну, как... ты имеешь в виду Севы Мусаевы, которые хабс. И Севгиль, да, как угу, я имею в виду разные совершенно инициативы, которые как-то вот объединяются. Мы знаем, что есть подобные аналоги, так как Huffington Post. Да, то есть достаточно успешный проект. Который стал успешным коммерческим проектом, да. То есть сейчас возникает большое количество времени для и, собственно, и возможности для создания таких вот медиа-активистских стартапов. Ты как бизнес-журналист, что думаешь по этому поводу? А я думаю, что на самом деле все получится, потому что журналистика, ну, вот в том виде, в котором мы ее знаем, да, она в какой-то степени немножечко себя изжила. Поэтому вот я думаю, что точно все должно получиться у Мусаевой, да, с ее хабсом. То есть сейчас во имя вот этих вот маленьких, индивидуальных, персональных стартапов, которые ребята могут вкладывать то, что они умеют делать лучше всего. Да, потому что, ну, мы же все классно умеем делать все-таки какую-то определенную там узкую часть. Да, и вот дайте мне возможность сделать то, что я лучше всего умею, оно у меня получится клевое. Так что, ну, я думаю, что сейчас это то, что и станет, не все доживет до коммерчески успешных проектов. Ну, так просто не бывает, чтобы все стартапы дожили. Но какая-то часть доживет обязательно. Ну что, мы нам бажаємо успіху, тому що, в принципі, ми всі працюємо в медіасфері. Бажаємо успіху, тому що медіа, вони, в принципі, ну, важливі, не просто важливі, вони в цій революції зіграли свою роль, зіграють свою роль. Зіграють. Ну, вони вже зіграли, але ще, я думаю, в майбутньому зіграють. Тому дякую вам те, що ви нас завітали. Дякую. Ми разом робимо спільну справу, по суті. Так? Спасибо, Катя. Ну, з Новим роком! Щасливо. Ой, в нас велика біда, не можна заробить з хліба, гей, мушу летіть вдаль. Не в жаль і вас, мої верхи, не в жаль і вас, мої верхи, зелені і жаль.
покажи, скачаем четвертый микрофон. Раз, два, три, четыре, четвертый микрофон. Хвилин залишилося. І ми перейдемо межу нового року. Року, який починається традиційно з дня народження провідника українського народу Степана Бандери. Ця людина повела за собою нарід. Ця людина вселила в нас віру в те, що незалежна Україна може бути. Чому є сьогодні доказом наш Майдан? І тому в ці хвилини я хотіла би заспівати пісню про наших лісових чортів, які в далеких 40-х боролися за ту нашу державу, яку ми відстоюємо сьогодні. Тільки недовго, Лін. Раз, два, три, хлопці із лісу. А я пропоную, щоб ми поклали одне одному руки на плечі. Доброго вечора, у нас прекрасний козак Остап в ефірі. Подивіться, які колоритні люди у нас є на Майдані. Скажіть, будь ласка, кажу, що Майдан дуже нагадує Січ. Ті ж самі оборони, ті самі звичаї, той самий вільний дух. Як ви гадаєте, це справді нагадує Січ? Ну, по-перше, хочете привітатися пугу-пугу з майданівського лугу усім. Так, звичайно, що Січ. Де наш мікрофон? Однозначно Січ. Так? Ні, тут він є. Так. От, ви знаєте, є такий простий закон. В будь-якій непевній ситуації, незрозумілій, будуй Січ собі. От, а там розберемося. Головне витримати оборону, огородитися, от, а там потихеньку. Розберемося. Так, знаєте, такий є поговірка, якщо ти побачив, що ти закопуєшся, припини копати. От, то якщо ти бачиш, що треба воювати, треба зайняти оборону, зорієнтуватися, от і зберегти сили, вижити, а потім переходити в наступ. Пан Найда, ми знаємо, що тут багато козаків зараз існують на Майдані. Є, так і є. Так? Скільки вас зараз? Ну, я точно, як кажуть, хто ж їх рахує. От. Люди приходять, уходять, у нас така, можна сказати, в чомусь і анархія, от, тому що є ядро, звичайно, яке постійно тут чергує, нічні варти несе, в день, до речі, важче чергувати. От, але багато підходять, йдуть, тобто таке постійне, як Махновська армія. От, треба, зібралися, не треба, то якісь так лишаються. Скажіть, будь ласка, є така, була така традиція в козаків, коли обирали гетьмана, то перше вони його мазали, ну, скажімо, грязюкою, ну, то, а він дуже сильно гордився, так? Ну, то взагалі, я би сказав, навіть арійська традиція, тому що, ви знаєте, дуже мало хто хотів бути, насправді, гетьманом чи отаманом цих зарізяк. Тому що це, власне, так, як я і бачу демократію, це військова демократія повинна бути. Якщо тебе вибрали, от, і ти десь спіткнувся, ти десь облажався, тебе просто вбивали зразу. Води попить в Дніпро кидали, раків годували. Я знаю, що козаки тут ставили палю для Януковича, це правда? Стоїть паля. Тільки Януковича на ній ще немає. От, тільки портрет покрашав. Паля стоїть, ну, я не знаю, мабуть для нього, може, за товста десь, може, сантиметрів 20 в діаметрі. Але традиція є. Традиція, кажу, є, збереглася і чекає на свого героя. Бачите, лідер, гетьман, ну, як я бачу взагалі майбутнє України, я бачу її тільки козацькою Україною. Демократія, вона повинна бути, мати реалізацію сили за собою. От, тому що соплі і шмарклі пускати – це не демократія. Демократія, коли ти очолюєш, наприклад, гетьман очолює людей, які можуть тебе реально просто-напросто позбавити життя. І він буде себе поводити адекватно, повірте.
Є така ідея перетворити Майдан на такі тренування для тих, хто завітає до Майдану. Ваше ставлення до цього? Чи можливо це зробити? На тренування в козацькому духу. Ага. Ну то тут вже є цей дух, тут вже той, хто потрапляє в цей, цей простір, от, він вже наповнюється козацьким духом, вольницею. От, і якщо треба тренувати духу, то я думаю, що цього не потрібно. Можливо, треба трошечки людей потренувати, як кійками воювати, як висмикуватися, щоб тебе не забрав беркут там, і так далі. От, ну це такі нюанси, які треба тренуватися обороні, от, і взагалі всім чоловікам. От, але духу ви його не натренуєте дух. От, він або є, або його немає. Але дуже, дуже приємно, що тут на Майдані дуже багато козаків. І особисто мені, для мене дуже важливим є, що є гарний звичай, що кожен гетьман, якого обирають, має готуватися до того, що його можуть зняти, не просто зняти, а посадити на палю. Я вам дякую за ваші ідеї, я дякую, що ви тут є, дякую, що ви підтримуєте, що ви відтворюєте той козацький дух, бо це нам дуже важливо, щоб люди бачили це в реальності, не тільки в історії. Я вам дякую, бажаю в новому році ну, найкращого, бажаю нам тут вистояти всім, бажаю тут нам не просто вистояти, а зорганізуватися і все-таки ну, досягти своєї мети. Я вам дуже дякую в новому році. Дякую, що нагукали і бажаю всім українцям, всім мешканцям, хто в нашій чарівній країні промешкає, щоб ми на гарному коні в'їхали в новий незалежний рік і здобули таки козацьку справжню Україну. Будьмо, будьмо. В руках бандера поведе нас до моє гордо свято, і всипаємо 100 000 зубів до ладані. А решта Люциферу, чорти мені собі, ей-го, ей-га, чорти мені собі, ей-го, ей-га, чорти мені собі. А як попадеш в пасту, чи зловишся на гріх? На всі питання тата тримаю дитинки. Що дому належиш, і батько наш Євген, і справа в Лондоні далеко ген-ген-ген. Ей-го, ей-га, далеко ген-ген-ген. Ей-го, ей-га, далеко ген-ген-ген. А тепер хто не скаче, той гадіром там скаче, той гадіром там скаче. Це в нас безалкогольний напій. Я кажу, час у балу. У нас зараз... Нема питань, я вас хочу пригласити наших таких безалкогольних напій з імбіром. Панове, я хочу вам... Хочу привітати Олеся Подерев'янського. От, в нашій імпровізованій революційній студії, бачите, ми теж на Майдані, в нас немає там палаців, у нас революційна студія в наметі з буржуйкою, з кілька камер, на коліні зроблено телебачення, тепло в нас, буржуйка, тепло гріється. Тепло тільки не чути нічого, ну добре. Ні, ну, принаймні, нас дуже добре чути, я вас запевняю. Була ідея ваша, від якої, ну, скажімо, ми були задоволені, тому що вона дуже співпала з нашим баченням, ми говорили про віче Майдану, про 5 статтю Конституції, казала про те, що було б його нарешті нормально реалізувати, ту 5 статтю Конституції і те віче. І коли ви сказали, що має зібратися достатньо багато людей, достатньо багато людей, щоб прийняти рішення, як ви собі бачите цей процес? Як ми можемо реалізувати 5 статтю Конституції, ну, на ваш розум? Я так все бачу так, як я сказав, розумієте, в чому справа? Не чули. Ну, справа в тому, що, на мою думку, оце, що зараз відбувається, це треба записати в Конституцію. Чому? Тому що, щоб не було різних, як кажуть, толкувань. І в мене була думка така, що як вважати легітимним зібрання чи нелегітимним. Тому що, якщо назвати точну цифру, це будуть точно маніпуляції.
Хтось скаже, що не 100 тисяч, а, наприклад, 999, там і такі речі. А коли сказати, що, наприклад, дохуя, то тут абсолютно не буде ніяких... Ну, це точно кожному відомо, коли дохуя і коли не дохуя. Або ще трішечки не дохуя. І мені здається, що у українців є така вада, ну, не можна говорити, що цього немає, комплекс меншовартості, який просто походить від колоніального становища. Але ми можемо позбавитися цього. Я до чого веду? До того, що не треба мавпувати, наприклад, от, все робити так, як у людей. Тому що людина з вторинним мисленням, вона робить все так у людей. Я приведу приклад, до чого я веду. Наприклад, є така горда країна Японія. Японія є, да, є імператор. Ну скажіть мені, де в світі ще є імператор? Да? Кого вони мавпують? Нікого. Вони звикли жити з імператором. І так їм добре. І живеться їм добре. Як маємо жити ми? Да. Що, а, ми маємо оцей чудовий, можемо, з Запорізької Січі, або ще з давньої Русі, наприклад, яка була Україна, звичай, да. Такі зветься вічі. І це чудово, коли забралися, наприклад, на Майдані дохуя люду, вони можуть викликати по Конституції представника влади, і хай звітує. От така вона була ідея. По суті, безпосередньо влада належить народу, у нас так в Конституції написано. Да, і так воно і має бути, і це дуже просто. Є ще одна ідея, я хочу сказати, про те, щоб тут створити такий собі Ватикан або християнію, державу в державі. Вона вже, по суті, створена, але ще не легалізована. От як ви ставитесь до цієї ідеї, щоб був постмайдан, щоб там був за свої судді, щоб там була така міні-майданчик експериментальний, де можна було би показати, як треба. Прапор, герб і паспорт. Абсолютно. Да. Можливо. Я за. Добре, тобто Майдан – це є така інша форма безпосередньої демократії. Ну чому інше? Для нас це нормально. Ми бачимо, що в нас це виходить добре. І чому ми мусимо цього не робити, якщо в нас це добре виходить? Не так вже багато у нас добре виходить. Що для вас було нового на Майдані? Що для вас особисто тут є знахідкою? Ну, цей Майдан досить сильно відрізняється від Майдана 2004 року. Він більше схожий, наприклад, на Запорізьку Січ, то була більше схожа на дискотеку. Справді, це правда. Він більше схожий на Запорізьку Січ. Люди тут навчилися ще не просто відстоювати свої права десь там в медіа, але й самообороні реальні. Да, вони військовим чином себе захищають. І тут, якщо ви помітите, дуже багато різних людей. Тобто є і козаки, є військові представлені, є журналісти, є ресторатори. Да, душа, афганці. Да. Є афганці, тобто насправді тут достатньо багато людей різно представлені. Як ви гадаєте, що нам варто робити далі? Таке непросте питання, насправді. Це все дуже просто, на мою думку. Фазу штурму ми не використали, є тільки дві фази війни – штурм і облога. Зараз облога. У кого міцніші нерви? От і все. Як ви гадаєте, яку роль зіграє зараз опозиція? Тобто, наскільки вона тут себе проявила? Тут вона себе проявила, ну, бійцями, не бійцями. Наскільки вона може допомогти вирішити? Я не є політолог, політтехнолог, я не можу. Хлопський розум, як ви це бачите? Я не знаю. Насправді це, на мою думку, не дуже важливо. Справа в тому, що ці люди, які тут стоять, важливо те, що вони звідси нікуди не підуть по одній простій причині. Їм тут дуже кльово. Їм тут кайфується, видно з їх очей, що дома їм гірше, ніж тут. І от і все, і вони нікуди не підуть. Їм тут кайфово. Так само, як, наприклад, на мою думку, козаки тікали на Січ, тому що вони втомились від своїх агресивних жінок. Дома їх не чекало нічого доброго. Жінка з рогачем, а тут їх товариство, і все прекрасно. Дуже добре. Пане Олесь, я хочу подарувати вам цю книжку. Дякую. Це про козаків-характерників. Майстер бойових мистецтв та магії. Я знаю, що ви майстер бойових мистецтв. Але... До речі, яким мистецтвом ви займаєтесь? Кунг-фу.
Ну це класно, тому що в нас по суті в Україні, от реально, ми займаємось багато різними. Я айкідо дуже полюбляю, я так само айкідо займаюся. Але в нас є український бойовий гопак, і можливо дещо треба і розвивати з того боку, як ви гадаєте? Можу чесно признати, що я не вірю в український бойовий гопак. Ну, справа в тому, що людям повинно бути відомо, що той гопак, який ми бачимо, придумав Павло Вірський. Я розумію. Витягти... Його насправді ніколи не існувало. Але існувало козацьке бойове мистецтво. Бойове мистецтво козаків полягало в володінні вогнепальною зброєю і шаблею. Це не має ніякого відношення до гопака. Ну, хто знає, нам складніше це сказати, треба читати Петра. Я можу це сказати точно. Ти можеш вимахувати за гопаком, він пістоля, у нього були 4 штуки, і просто тебе пристрелили. Але щодо синтетичного зараз бойового мистецтва, яке, наприклад, там є в Таїланді, да, там є тайбокс, там є КПРа. Да, но до України це не має ніякого відношення. Не знаю, вам складно що сказати, ми не є спеціалістами з бойового ГПК, то треба говорити з людьми, які тим займаються, в принципі. У нас зараз практично опівночі. Що б ви хотіли сказати людям, які по той бік екрану? Ну, гарно бухнути, поцілувати своїх коханих, можливо. А ви знаєте, що у нас, до речі, тут ще й закон, ну, сухий закон тут, на Майдані практично. Тут сухий закон, а всюду не сухий закон, всюду п'ють. Вам так, вам можливо, чи пощастило, чи не пощастило, тобто, ну, підтримайте нас, можливо, ті, хто тут стоїть на Майдані. У нас тут прекрасний гість, Стась Подерев'янський, який прекрасно сказав фразу про 5 статтю Конституції реалізації своїх прав. У нас тут має бути дуже багато, щоб нарешті ми змогли, ну, вирішити долю цієї країни. Тому ті, хто мають змогу, приїжджайте сюди, тут класно. Як знову ж таки, пан Олеся цитує, що тут класна атмосфера. Так, да, тут чудово. Тут чудово. Що ви тут, чим ви тут заряджаєтесь на тому Майдані? Що тут казати? Це треба відчувати просто. Мені здається, що це чудово. Ну, тут класно. От ми зараз сидимо, нам тут чудово. У нас тут буржуйка гріється. У нас тут є цукерки, можете пригощатися. У нас тут є напій, якщо хочете спробувати. Я гадаю, що тут зберігся той дух, і ми його намагалися передати. Я вам дуже дякую, що ви були в нас в ефірі. Я вам теж дякую. Ну, я так розумію, що ви тут ще лишаєтесь на Майдані і не йдете нікуди. Ні, я зараз поспішаю, мене чекають. Вас чекають, вас тут друзі, ви тут не самі. Приходьте з друзями на Майдан, тут тут класно. Ми ще повернемось. Я думаю, що так. Дякую вам. Щасливенько. І тут справді дуже класно. Не навмання, ми навіть не йдемо, а скачем врешті, бо 14-й – це рік коня, і кожен чоловік – завзятий вершник. А вершник може розігнати зло, і навіть влада перед ним пасує, бо він козак, і на скаку в сідло зуміє підхопить свою красуню. Помчіть галопом в замок родовий, аби для тосту келихи налити. Бо як достойно стрінеш рік новий, то так і буде Україна жити. Ну що ж, чудово, наші облиски! Ми будемо жити обов'язково щасливо в прекрасній незалежній Україні. І у нас традиційне є відеозвернення, ну рік завжди відеозверненням завершується. Але в нас для вас особливе відеозвернення, і ми зараз всі дивимося на великий екран. Я думаю, що воно замінить відеозвернення, ви знаєте кого? До якого всі звикли, і ми знаємо, що нам розкажуть, що цей рік був дуже важкий, але він був і прекрасний. Просимо наших відеоінженерів. Дайте нам картинку, ми хочемо відеозвернення. Ну, ви наповнюйтеся цими гарними емоціями. Ну що, доброї ночі, я вас вітаю в нашій імпровізованій студії. Мікрофон? Так, я вас... я вам зараз дам ще мікрофон, тримайте. У нас тут все на колінці. О, дякую вам. Мені теж дуже приємно за ці 10-15 хвилин до надпису. Опівночі, по суті. Так, да, до Нового року. Зустрітися з вами ще в цьому році. Зараз наш гость Олексій Чебикін, відомий графік та митець.
Так, я, всі люди щось зробили маленьке тут для Майдану. Скажіть, будь ласка, який ваш внесок? Що ви тут зробили для Майдану? Безпосередньо для цього Майдану, ну, те, що там приносилися гроші, те, що приходив у вільний час, ну, це не рахується, тому що це... Але мистецтво, але мистецтво. Так, це обов'язок кожної людини. Мистецтво, розумієте, ну, хочеться зробити якусь там швидку інсталяцію, хочеться зробити якийсь малюнок, але все ж таки я... намагаюся робити якісь твори більш зважені, і можливо, я ще зроблю якусь свою. Тобто на вас все одно вплинув Майдан, ви все одно щось... Це однозначно. І, до речі, дуже такий цікавий момент, що багато хто тут порівнює сучасний Майдан з новою Київською Січчю. Порівняти зі справжньою такою козацькою залогою, ну, це трохи так натягнуто, але з такого художньо-романтичного погляду, це дійсно Січ. І це найважливіше, тому що ми знаємо такий романтично-історичний образ круглого стола короля Артура. Да? І він більш важливий, ніж ті фортеці, які там насправді будував Артур. Ми знаємо бланіцьких рицарів Святого Владислава для чехів. Але хто там ту гору бачив і хто там знаходив ту печеру? Але всі знають і вірять в це. І те, що Січ відбулась отак от, ну, волею народу, відбулася в Києві, це показова, от така романтична, історична така алюзія на оту от Січ, на то волевиявлення свободи. Тобто для митців це є сюжетні лінії, це є образи, це отримує продовження в їхній творчості, я правильно розумію? Я дуже сподіваюся, що після цього ми побачимо такий справжній потужний ренесанс українського кіно, документального і ігрового. Ми почуємо сучасну українську таку патріотичного спрямування і національного спрямування музику, поезію. Ну, поезії вже досить багато вже звучить, і в інтернеті можна почути досить цікавих вплинув. Література якось швидше на це реагує. І я сподіваюся, що і в художньому плані це теж вплине досить серйозно. Щодо графічної прози. Ти відомий як творець Дао Пак, такого графічної новели, яка зараз видана в Польщі, видана в Україні. Це дуже популярна річ. Тут дуже цікаво совпало, тому що якраз в другому томі, який ми, правда, анонсували ще навесні цього року, що він буде виданий, але затягнулася робота над ним, але не випадково, все в житті не випадково. Там якраз іде вже мова про Січ, і там наша така, наш особистий такий погляд на реконструкцію цієї Січі, вона не зовсім традиційна, так, а вона така теж художня. І... можливо, це якраз і такий от якийсь знак був, що якраз воно відбулося під час цієї Київської Січі. Так? І я думаю, що в третьому томі ми зробимо теж якесь таке перегукування з Києва. Я хочу одразу показати, подивіться. Так, це наше польське видання. Подивіться, подивіться, наскільки красивий, наскільки красива книга, наскільки цікаві комікси. Подивіться. От я вам розгорну, ви можете подивитися, наскільки тут красиві комікси. Це реально, ну, це справа, це людина робить оцю справу, і ми за це вдячні, тому що це показує, наскільки, ну, це важливо. Нашим дітям треба читати отакі речі, розумієте? Просто можете подивитися обсяг, який робиться для другого тому. Ну, тут я ще сторінки першого тому, і тут вже альбом. Ну, це колосальна робота. Скільки художників ви залучаєте тут? Я один. Ви один? Макс, пишете. Ви оце все малюєте, уявіть собі, дві людини, які роблять, по суті, дивіться, колосальну роботу. Макс вигадує, пише історію, я її малюю. Є ще людина, яка потім це фарбує, правда. Олексій, щодо ідеї розповсюдження козака як відомого українського бренду, ну, наприклад, як пірати, там, лицарі, там, чи інші, самураї. Ну, ми якраз та щаслива нація, яка має втілення свого такого супергероя, патріота, ну, непереможного лицаря, дуже духовного, дуже... дуже улюбленого народом, тому що якщо згадати оці скрині, які зберігалися у сільських хатах, де намальований був козак Мамай, де на дверях малювалися образи козаків, які не впускали в хату нечисту силу, де навіть на іконах зображувалися козаки, які з непокритими головами стоять під покровою, яка є їх берегинею.
Ой, нас бачите тут вже, нас вже практично 12-та година показує, що ми маємо привітати наших глядачів, привітати самих себе, привітати світ, привітати всіх. Тому я думаю, що ми почнемо вітати. Наші там спільнобаченці вже є. Я думаю, що вони готові заходити. Так? Я думаю, що ми можемо з спільнобаченцями заходити і вітати. Дякуємо вам. Дякую за вашу справу, тому що у нас надзвичайно є важливо. Так, дякую. Приходьте в гості до нас. Доброго вас. Так, звичайно, це я розумію. А це ми просто показуємо людина, яка робить оцей новий гопак. Ми зараз запрошуємо наших... Все нормально, не мішаємо, все нормально. І Пуриль. Це об'єднання наші художники, музиканти, поети, це наші друзі. Ви нам камеру закриваєте. Новим роком. Ну що, шановні друзі, ми чули, як вітають люди один одного. Я переконаний, що кожен з вас зараз також може сказати красиві слова. І говоріть це! Кожного з вас зараз бачить ваші родини, вся Україна. Шановні друзі, і нам приємно, що ця сцена зараз також буде заповнюватися. Заповнюватися тим самим духом, який є тут на всьому Майдані. Я прошу сюди на сцену провідну ланку нашого революційного Євромайдану, нашу Раду Євромайдану. Я прошу також наших лідерів опозиції Віталія Кличка, Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, усіх громадських активістів, які координують наші дії, усіх наших журналістів, усіх політиків наших, всіх наших побратимів. Отак, тепер ми будемо зустрічати Новий рік. Ви бачите, в якому прекрасному товаристі, які гарні компанії. Це ще добрий не всі, вечір, це ще не всі. Вечір. Вітаємо один одного, шановні друзі. Не роздивляємося так пильно, всі свої, не переживайте. Шановна громада, ми збираємося для того, щоб зараз дуже чітко слідкувати за часом, так? Щоб ми десь не перевалилися в якийсь інший цей. Ми будемо з вами виконувати наш славень, наш гімн України. Ми будемо відраховувати цей зворотній відлік до нової доби, нового року, нової історії України. Ми сподіваємося, що це буде щасливий, великим проривом для українського народу рік. І це ще одна історична мить, яку ми разом з вами переживаємо. Зараз кожен з вас стане рекордсменом. По-перше, взагалі рекорд, що найпопулярнішою піснею, напевно, у всій Європі, у грудні, став... Витаскивайте, от там ще як буде микрофон. Я зараз витягую. Можна вже запускати. Так, можна запускати. Давайте. Давай сюди. Ну мы просидим сейчас, чтобы ты понимала. Пошли. Рекорд. Это 10 минут. Значит, давай мы поздравим, а потом будет рекорд. Ты, Инна. Рекорд мы зафиксируем. Мы зафиксируем рекорд. Ребята, давай, бегу. На наших, мы быстро поздравимся. Витя, начинай быстро с Инной. Давайте, все. Что ты робишь, Митя? Ты же на камере. Все, ми все, не вже, вже не успіваємо. Давайте по новому писаному року. Ми тоді... Так, ми всі успіваємо, значить так. Ліхтарики у всіх є. Ну от принесли. Все, сидім, ждем гімн. 12 куранти. І потієм, 100 тисяч. Саша потіє. А чим ми повинні чекати? Ну що, зараз кін буде петь? Перекур. Нет, никому не вставать не выходить. Я тут прямо предлагаю. Сейчас и Майдан засянет. И мама хочет увидеть. Сегодня сяют все наши сердца. По вогникам как раз нужно знать, что весь Майдан заполненный людьми. Людьми, які наповнені, які правду кращого, які сповнені надії. Це так важливо. Ми чуємо ваші голоси і здається, що зараз... А в тебе який телефон? Як б'ються наші серця. Вони починають... А білий Samsung? І вони будуть відраховувати останні миті року, який може назавжди
змінити життя нашої країни, назавжди змінити життя кожного з нас. І нам дуже хочеться, щоб ми ніколи не поверталися до тих жахів, які нам довелося пережити останній місяць 2013 року. Отже, шановні друзі, шановне товариство, ми співаємо, Русланочка нам нагадує, що ми співаємо капельну. Це велике виконання народне, нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу. Так, українці, родино, народи України! Уже розспівалися, уже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але, здається, ця вечірка відбувається саме у нас, Анжеличка, саме на Майдані Незалежності. Так, отже, ми зараз будемо вмикати зворотній відлік, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну. 10 секунд залишається. Дорогий Майдан, слава Україні! Слава Богу! Отже, разом рахуємо, скільки? Два, один, нуль! Державний гімн України! Хорошенькі запанує сонці душою тілові.
2014 рік тільки з вірою, з розумінням того, що він є переможним. Україна і українці заслуговують на кращу долю. І в новому році всім нам обов'язково пощастить. Знаю, що 2014 рік стане роком початку очищення країни від диктатури та свавільної влади. Стане роком вільних українців. Бажаю всім вам, вашим родинам, рідним, близьким, дітям, коханим, батькам, всім любові, здоров'я та добробуту. Хай вам щастить усьому, а Господь береже вас та ваших рідних. Бажаю всього найкращого. Зі святом, Юлія Тимошенко, Качанівська колонія міста Харків. Слава Україні! Дякуємо! Дякуємо і запрошуємо до нашого святкового мікрофона Віталія Кличка із привітаннями з Новим роком! Слава Україні! Я хочу привітати кожного з вас з Новим роком! Дорогі друзі, минув 13-й рік. Ми підводимо підсумки, він був непростий. Але наступний рік буде також непростий. Ми повинні довести. Довести, що ми, українці, варті того, що гідна нація. Ті люди, які борються за своє майбутнє, ті, хто небайдужі до наступного дня, ті, хто борються за своє майбутнє, за майбутнє країни. І ми впевнені, що в 2014 році, в цьому році, ми зможемо змінити владу, ми зможемо зробити зміни. Ми впевнені в тому, що ми зможемо побудувати команду, і як вимагають люди, ця команда зможе видалити єдиного кандидата, який переможе на виборах. Ми зможемо зміни зробити в нашій країні і зможемо змінити країну. Для цього потрібно боротися. Я бажаю кожному з вас щастя, злагоди. Бажаю кожному з вас впевненості, сили в себе, кожній родині щастя, здоров'я, тепла, щоб всі мрії в наступному році стали реальністю. З Новим роком! Щиро, ваш Віталій Кличко. Дякуємо і просимо до вітального новорічного слова Олега Тягнеболка. Брати і сестри українці, шановна українська громадо, вітаю кожного з вас, кожну вашу українську родину з Новим роком, а також з прийдешніми різдвяними святами. Оновлення, яке нам дарує Різдво, певно дає переосмислити той шлях, який ми пройшли. А ми, українська нація, стали з колін і не просто стали з колін. Ми зуміли проявити себе, ми зуміли довести, що ми з вами є вільні люди і можемо збудувати успішну державу. І коли ми тут, на цьому Майдані, в серці української столиці, з вами говоримо гасло «Слава Україна! Героям слава!», то ми пам'ятаємо про тих героїв,